Відкрита трибуна. Чи справедливо, на вашу думку, те, що в кінотеатрах Кривого Рогу не покажуть фільм, знятий по книзі Кузьми Скрябіна? Ні, я рахую, що це дуже велика людина для України, і вона має бути показана для всієї України, щоб її могли всі побачити. Я думаю, що це несправедливо, тому що Кузьма Скрябін – це, як це можна сказати, наш герой. Він і співав українською, і жив по-українськи. Я так думаю, що його фільми, тим паче і книги треба читати, треба дивитися. Дійсно, це дуже несправедливо, тому що Скрябін – любимець народу, особливо молодежі. Його пісні поють, його пісні показують по телевізору. Поэтому я считаю, это несправедливо. Я думаю, что это несправедливо, так как Скрябин был хорошим человеком, и Кривой Рог тоже город. Потому что это несправедливо по отношению к нам. Звичайно, ні. Тому що він завжди висловлював свою думку, в якій дуже багато правди про наше, скажімо так, про наше, не можу висловитися. Про наше життя, про наш статус, нас, українців. І я думаю, що це зовсім несправедливо. Відкрита трибуна.